Негода, яка пронеслася Закарпаттям в ніч з 24 на 25 липня, наробила чималої біди. В Мукачівському районі знеструмлено 12 населених пунктів. Шквалистий вітер повалив дерева та зірвав покрівлі на будинках. В районі працює спеціально створена комісія, яка має підрахувати збитки, завдані людям. Також жителів району, які постраждали від лиха, просять звертатися до сільських та селищних голів району. Інформація почала надходити ще з самого ранку, десь з 5-6 години. На даний час ми знаємо по повалені дерева, от як тут ми бачимо, пошкоджені провода, 12 населених пунктів знеструмлені, але ми зв'язалися вже з представниками РЕМУ, 4 бригади наразі працює, потрохи вже відновлюється подача електрики в селах. Негода додала роботи працівникам Мукачівського МРЕМу та рятівникам ДСНС. Аварійні бригади для відновлення електропостачання працюватимуть в усіх знеструмлених селах району. В Ракошині на вулиці Спортивній дерево впало на проїжджу частину та перегородило шлях. Незручностей багато завдало. Як бачите, ускладнено проїзд. Саме у нас сьогодні є поховання, дорога на кладовище, рух поки що унеможливлений, але робимо все можливе, щоб розчистити. Такі ж неприємні ситуації маємо і в селі Руське, де в парку повалило стару тополю. І от бачимо і тут, і на вулиці Травневій теж є такі ситуації. Окрім знеструмлення та повалених дерев, сильна злива підтопила окремі ділянки доріг в районі, каже голова Мукачівської РДА. Відправлена комісія для обстеження дороги в Бабичі, тому що там сільський голова надав інформацію, що із зливи величезної потоком води змило там ділянку. І поїхали ще в Ільківці і в Обавську сільську раду. Там на Дубино є мостовий перехід, невеличкий міст такий, як тут, але він єдине сполучення села Дубино з районом, і там вже аварійна ситуація. Також сильний вітер пошкодив дахи на будинках. Покрівлі в двох містах, в одному місті щит рекламний впав на будинок. Тут теж би господарці будинку треба задуматися. Вона встановила, сама дала дозвіл на встановлення цього рекламного щита. Отже ж тепер компанія, чи хто там установив їй цей щит у її дворі, хай її, і буде їй тепер встановлювати покрів. В Новодавидково є будинок, де пошкоджений дах. І це наразі поки що ми на даний час знаємо, а інформація ще надходить. У соціальній мережі Facebook на сайті Мукачівської районної адміністрації розміщена інформація, що в разі завданих збитків негодою жителі району можуть звертатися до селищних та сільських рад, які в свою чергу подають зведену інформацію до оперативного штабу. Органи місцевого самоврядування здійснюють постійний моніторинг ситуації в районі. Остаточно про збитки, завдані негодою населеним пунктам Мукачівського району, стане відомо 26 липня, якщо нова гроза, про яку попереджають синоптики, не наробить нового лиха.